призначено вшановувати героїв українців, які поклали свої голови у боротьбі за здобуття незалежності української держави. В травні місяці, 14 травня, народилася і славна наша землячка пані Слава Стецько. Так склалося, що наша Тернопільщина має дві такі знаменні жінки, які відомі у всьому світі. Це Соломія Крушевницька, як співачка, як представник мистецької галузі, і уродженка села Романівка Тербулянського району пані Слава Стецько, яка відома як політичний діяч, як людина, яка безпосередньо приймала участь у національно визвольних змаганнях українського народу 20 століття. Пані Славі було суджено не лише брати участь у тих змаганнях, але пані Славі було суджено Богом також і безпосередньо брати участь у розбудові новітньої української державності. І тому саме пані Слава, коли була народним депутатом України, відкривала і одне із засідань пленарних засідань Верховної Ради, зачитуючи, як найстарший депутат Верховної Ради, зачитуючи присягу народного депутата. Виходячи з того доробку, який після себе залишила пані Слава Стецько, і тим більше працюючи з нею пліч-опліч в заходах по розбудові української держави, ми відчуваємо за свій обов'язок, щоб зробити усе для того, щоб ім'я Слави Стецько також було збережено для нащадків, і тим більше, що ми її земляки, ми повинні про неї пам'ятати і якимось чином відобразити це, чи, скажімо, монументально, чи в якийсь інший спосіб. Але виходячи з того, що вони разом з чоловіком Ярославом Стецьком брали участь у національно-визвольних змаганнях пліч-опліч, і так сталося, що Ярославу Стецьку ми вже побудували і тут пам'ятник, і є вулиця в місті Тернополі. Звичайно, що було б десь нелогічно будувати також і пам'ятник, і ще одну вулицю відкривати на честь Слави Стецького. Тобто можуть закинути як чоловікові дружині. Ми вирішили поступити в інший спосіб. Ми не могли не обійти це ім'я, але треба було зробити не так, як вшанували чоловіка, треба було по-іншому. І тому до 90-ї річниці силами обласної організації Конгресу українських націоналістів було побудовано, ви знаєте, барельєф Слави Стецького. А сьогодні, до сьогоднішнього свята, Дня Героїв, ми нарешті закінчили підготовку документації, оскільки потрібно було і договір оренди на це приміщення, і інші документи для того, щоб розпочати роботу по відкриттю кімнати музею Слави Стецького. Чому саме тут? Бо саме тут, в цих стінах, Слава Стецького приймала людей, здійснювала прийоми громадян, вона тут зустрічалася з громадськістю в цьому залі, і відповідно ці стіни, вони є історичні, вони пам'ятають її голос, її відповіді на ті запитання, болючі, які тут піднімалися. І виходячи з того, обласна організація Конгресу робила все можливе і неможливе, щоб це приміщення збереглося за нами. І не просто, щоб збереглося, але щоб воно було наповнене тим змістом, який покликано десь історією, щоб ці стіни несли ту інформацію. Тому, відповідно, ми провели протягом більше 2 років підготовку по оформленню належної документації. І зараз, коли вже вся документація готова, ми підходимо до етапу проведення безпосередніх робіт. Тобто пошуку підрядника, відповідно формування кошторисної пропозиції, і коли вже буде кошторисна пропозиція, коли вже буде відібраний підрядник, розпочинаємо безпосередньо будівельні роботи. Ми свідомо сьогодні скликали пресову конференцію в цьому приміщенні для того, щоб ви навіть і зафіксували початковий стан, яке приміщення зараз має на сьогоднішній момент. Чому воно в такому стані? В силу десь, я не знаю, господарської чи десь безгосподарської діяльності певних посадових осіб, була розкрита стеля, дах був знятий над цим приміщенням і, відповідно, надбудовані приватні помешкання, квартири.
І на якомусь етапі прокуратурою було заборонено проводити будь-які роботи, і дві зими, два фактично роки, це приміщення не мало накриття, не мало даху. Тому що приписом прокуратури не можна було вести будь-яку роботу. І відповідно йшли дощі, падав сніг, воно замокало і кинулися ці всі відповідно грибки і так далі. Нам вже вдалося десь приміщення офісу обласної організації конгресу випекти вапном, іншими спецзасобами. Зараз вже безпосередньо ми готуємося проводити лицьові, вже остаточні роботи. Така ж сама робота фактично з нуля, а то навіть і не з нуля, а з мінусів, буде проведена в кімнаті музею. І ми сподіваємося, що до чергової річниці створення Української повстанської армії, тобто до 14 жовтня, нам вдасться зібрати відповідний ресурс і провести роботи по упорядкуванню кімнати музею. Тому ми сьогодні запросили вас і просимо вас, ваші видання, ваші телеканали, ваші інформаційні, електронні засоби масової інформації, щоб ви були носіями цієї проблеми, щоб ми достукалися якомога до ширшого кола наших земляків, для того, щоб пробудити свідомість, почуття потреби, залишити в пам'яті і належним чином залишити славне ім'я Слави Стецької через впорядкування кімнати музею. Тому ми сподіваємося, оскільки до цього часу роботи проводяться силами обласної організації, ми сподіваємося, що все-таки долучаться і жертводавці, як прості громадяни, так можливо і юридичні особи. І ця робота буде проведена, буде завершена. І ми вас запросимо на 14 жовтня вже на відкриття безпосередньо кімнати музею. Кімната музею повинна нести безпосередньо і, що ми вважаємо, щоденне навантаження. Якщо вдасться нам зробити кімнату музею і впорядкувати, то до безпосередньо вже ми звернемося до туристичних організацій, щоб вони обов'язково цю кімнату музею включили